Ну, побачимо, які будуть питання. Я можу дуже довго на це питання відповідати. А питання я забула. Там може щось повирізати. Чому існує виноградник? Бо є потреба. Люди хочуть приходити, люди шукають, люди хочуть спілкуватись, люди хочуть бути в колі однодумців, ті, хто живуть вірою. І їм треба кудись приходити. Така місія нашої спільноти – це товаришувати людям на шляху до Ісуса Христа, та до тієї зустрічі живої, ну і далі зростати в християнській вірі, бути в спільноті для того, щоб служити, прославляти Господа. Ну, це євангелізаційна спільнота, але в нас є якісь певні елементи, які притаманні для харизматичного руху. Якою є історія діяльності спільноти? Її започаткували дві дівчини із Івано-Франківська, і вони підійшли тоді до отця і хотіли заснувати спільноту в Патріаршому соборі, просили про благословення, і в такий спосіб вона зародилась. Потім була невеличка група учасників, ще тоді не було таких приміщень, як зараз, та збиралися в, наскільки я знаю, в цьому вагончику будівельному, там мали таку молитву біля дерев'яної церкви. Ця спільнота ділиться на маленькі групки наразі. І в цих маленьких групках ми читаємо Святе Письмо, вивчаємо, ну, зазвичай в методі лекціо дівіно. Потім у нас є зустрічі, на яких ми запрошуємо різних спікерів. Це можуть бути відомі отці або невідомі отці, просто отці або люди, які мають чим поділитися. І ми маємо теж обговорення після кожної конференції. Також ми маємо вечори прослави і просто молитву прослави. Вона може бути після конференції в такий спосіб, як окремий повноцінна зустріч. От, і це, мабуть, такі четвергові зустрічі по форматах усе. Вони чергуються зазвичай. От, і крім того, ми проводимо різні курси. Це може бути євангелізаційний курс РУАХ, може бути школа Святого Духа, різні модулі реколекції, це великопосні, просто реколекції. Якого віку учасники спільноти? Ну, от на євангелізаційні курси у нас там приходять від 18, в принципі, там 18-20, таких кілька. Ну, і потім оцей середній вік, там 30-40 років. І є старший вік, і там вже пенсіонери є, там кому за 80, дехто приходить. Я вікових обмежень не бачу. Я думаю, що до 18, ну так, буде не дуже комфортно, а з 18 і до безкінечності. То... Навіщо спільнота людині, яка ходить до церкви лише в неділі і свята? Та, якщо ти в такому в світі так більш занурений постійно і ходиш навіть на літургію, там, наприклад, ну, в неділю, може ще, там, наприклад, раз в тиждень, два рази в тиждень, так візьмемо дуже такого якогось прогресивного християнина. От, і все одно все, решта весь час тебе буде забирати робота, там, сім'я, світ, і тобі потрібно буде шукати якісь, не знаю, цю розетку, де підзарядитися в такому духовному сенсі. Для мене це спільнота, тому що я приходжу, я бачу людей, які горять вірою, які хтось може не горить вірою, бо ми спільно переживаємо різні етапи. Так? Ти не залишаєшся один, ти можеш знайти іншу людину, яка має ну, такі глибокі цінності, віримо, що у більшості наших членів спільноти вони такі. От, і можеш з нею і задати питання, і підтримати, і обмінятися, і навіть просто поспілкуватися. Знання спільнота дає також, бо у нас багато конференцій, багато тем, таких, яких ну, самому вивчати Святе Письмо, чи вивчати катехизм, чи поглиблюватися в якихось темах. Це так складно, забирає багато часу. Не знаю, більшість людей, які приходять, ніколи, мабуть, не читали ну, просто до церкви, якісь документи церкви. Це треба, щоб людина прям задалась такою якоюсь ціллю, інтерес такий отримати. У нас ти можеш прийти і по якихось темах почути мудре слово і дізнатися, що церква говорить про те чи про інше. Чому є упереджене ставлення до харизматичних спільнот? Бояться, бо трошки інша форма. Бояться те, що незнайоме. Бояться те, що може бути дивне. Але для того, щоб пізнавати красу, наприклад, тих же харизматичних рухів, треба, щоб
ну, їх мудро, второпно хтось провадив, і щоб було таке глибоке десь розпізнання того, що ми робимо, щоб не запозичувати того, наприклад, що є непритаманне десь для нашого способу молитви. Тому, якби, харизматичний рух має просто додати якоїсь такої трохи свободи, але не вносити чогось чужого, не такого незнайомого. І людина в цьому має почувати себе, ну, якби, знаєте, як субота для людини, а не людина для суботи. Так само, якби, харизматичний спосіб молитви для людини, для того, щоб зблизити її з Богом, а не для того, щоб віддалити. Східна духовність і харизматичний рух є сумісні? У мене особисто дисонансу не виникає. Я люблю східну духовність і дуже люблю і нашу літургію, і наш обряд, і всі інші наші способи молитви. Є щось доброго в харизматичному русі, що можна додати до свого молитовного життя, щоб збагатити його. Якщо це тобі в тому добре, так, щоб це теж не було якесь таке надмірне, якесь теж штучне. Оцього я не люблю, що в східній духовності, що в будь-якій іншій. Тому що інколи, наприклад, за поклонами людина забуває, чого вона почала, прийшла і стала на молитву. Так само інколи людина може прийти на молитву про славу і забути, чого вона туди прийшла. Зараз переживаємо такий цікавий час, який відкриває нові можливості. І тому треба користати і з усіх якихось, як того, вірних способів, та, який тобі допомагає. Те, що тобі шкодить, бажано відкидати. От. Тому я не бачу якогось протиріччя між східною духовністю і харизматичним рухом. Може, просто це не є якби таким привичним, бо ми не приходимо в церкву на богослужіння, і ніхто не, там, не грає про славу чи не молиться там в такий спосіб. Харизмати, інтроверти існують? Так, я думаю, та, я переконана, що існують. Я не відношу себе до якихось там якихось дуже активних харизматів. Перебуваючи в нашій спільноті. Наша спільнота досить така поміркована, спокійна, я би сказала, що більш до інтровертів. Але є люди окремі дуже запальні. І слава Богу, ми так разом можемо бути різноманітні. Можна бути харизматом і не виявляти емоцій? Можна. Але, до речі, в чому якби може бути такий, знаєте, зиск від перебування трошки в харизматичному такому середовищі, бо воно дає можливість тобі помиритись своїми емоціями і бути вільним. Інколи нам це важко робити навіть в такому житті поза церквою. Можу теж сказати про себе. Так чи інакше, мусиш зі своїми емоціями, зі своїми внутрішніми переживаннями якось зустрічатися, якось їм давати назву, розкладати їх на поличках. І в цьому випадку виходити в середовище, яке не боїться бути емоційним, ну, як на мене, є корисно. Бо коли ти бачиш, що там, не знаю, поруч інші люди підняли руки, то й мені треба піднімати. Нема такого абсолютно. Ми завжди намагаємось всім свідчити і говорити про те, що чуєтеся вільно. Просто тому тут не має бути таке, що форма головне. Ні, такого немає. Як відрізнити духовний дар від емоційності чи самонавіювання? В здоровому якомусь харизматичному русі є дуже важливо елемент розпізнання. Так само, як і в будь-якій іншій духовності. Ну, варто, бажано мати би духовного керівника, провідника, того, хто тобі товаришує в тому, чи то будь-якому способі молитви. Розпізнавання, як це може бути відбуватись, найперше знаємо якісь такі базові речі на рівні знань, так, про те, що якісь особисті пережиття, емоційні, неемоційні, мають відповідати вченню церкви, мають відповідати Святому Письму, мають вести до доброго результату, до доброго плоду, мають вести тебе до церкви, а не від церкви, до спільноти, а не від спільноти. Та? Тобто, якщо раптом на молитві, чи то харизматичній, чи ранішній моїй молитві за звичайній, чи там, не знаю, вечірній молитві, молитвослові, мені приходить думка, що я маю заснувати якусь свою церкву, то це явно щось буде недобре. І тут вартує піти до когось мудрого,
і спитати, і просто хоча б розказати про це. Знаєте, казав Іван Павло ІІ, що віра і розум, та, і це два крила. Не можна летіти на одному крилі, так? І чи на тому, мусимо якось разом співіснувати. Найбільший виклик для спільноти. У нас була криза, коли почався ковід, який потім перейшов в війну, так? Це виклики часу. Я думаю, що це найбільші виклики, тому що особливо вже коли почалась повномасштабна війна, багато хто повиїжджав, багато був за кордоном, але таких живих зустрічей у нас не було. Ми тримали зв'язок онлайн. І з першого дня ми започаткували молитовне таке стояння, і ми в ньому тривали там більш ніж рік в такому щоденному по кілька годин. Тобто, коли ми підключалися на молитву і молилися і псалми, і молебні, і також ну, по-різному. Ну, взагалі, це був виклик для віри, і це був виклик для кожного окремо. Життєві обставини всі помінялися. І виклик для спільноти, щоб бути разом в тому, але спільнота якраз потрібна, щоб в такі моменти бути підтримкою. І, власне, ми були для один одного. І в багатьох, і ще на початку, от, наприклад, коли навіть ковід був, почався, коли потрібна була якась допомога. Та зі спільнотою завжди це дуже оперативно і дуже помічно. Бо можна кинути просто клич на спільноту, і в нас все знаходиться, можна комусь щось відвести, привезти, це дуже швидко. Молитовна підтримка, це всі про це свідчать, тому що тільки в когось щось відбувається, ми маємо спільноту, ну, куди ми пишемо, помоліться, будь ласка, за мене. І ми точно знаємо, що ці люди замовлять слово у молитві, пригадають. Почалась осінь, ми вже розуміли, що там невідомо, що буде, буде світло, не буде світла, ми зустрічаємося по вечорах, це може бути пізно небезпечно, так? То ми мали придумати спосіб, як ми будемо вирішувати ці питання. Слава Богу, придумали, слава Богу, зараз тривають зустрічі в форматі повноцінному, і ми провели все, що ми практично запланували на осінь. Тому Бог допомагає і благословляє нас в тому. Кого ви хотіли бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео, і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.